отам від краю забора. Тільки можна перейти. І оце отак понад обочою, понад горбовочком. І пішов. І оце така маленька стежечка є, щоб перейти оцей море-океан. О, струмки пішли. Туди. Прорвало плотину. Дивіться, як пішла. Спуск водички пішов, хорошо. Льодик убрали. І вон ось де наші машини стоять. Це комусь треба проїхати село. Ставила машину людина. І отак як я пішла, потопала. Таке, красота.